В Лещенка питали, де він 300 тисяч доларів на квартиру взяв, він не міг пояснити. Тепер він обурюється, що голова НАЗК не може пояснити, звідки зарплата. Так вони обоє рябові. Це помста Лещенко, така, чи що? Лещенко не може пояснити, де взяв гроші на квартиру, пані Корчак не може пояснити, за що отримала 400 тисяч гривень премії чи зарплати. Але це жарти. Якщо говорити серйозно, мої особисті враження від пані Корчак. Я її бачив перший раз у парламенті, коли вона звітувала, і я думаю, любий психолог і фізіономіст вам скаже, мені видається, що вона добра людина. От сама по собі, вона видно, що така щира, наївна, простувата трохи. І високооплачувана. І мені її просто шкода. Мені видається, що вона взялась не за свою роботу. Більше того, звісно, що по 400, по 200, по 300 тисяч гривень у місяць премії, зарплати, які вони собі нараховують, це, по-перше, аморально. В нашій країні нараховувати собі такі зарплати. По-друге, немає за що. Історія із зарплатами високопосадовців. Колись була історія, ви пам'ятаєте, якийсь начальник транспортного відділу в адміністрації морських портів по 200 тисяч у місяць отримує. Голова НАЗК по 400 тисяч. Це показує абсолютний бардак у системі нарахування заробітних плат. Починаючи від царя і при радянській владі, в будь-якій іншій державі, візьміть Європу, візьміть будь-яку країну, завжди є градація в заробітних платах. Не може начальник транспортного відділу, при всій повазі до його роботи, отримувати більше, ніж президент України чи прем'єр-міністр. А пані Корчак може, голова Нацагентства? Я відповім на всі ваші питання, якщо ви мені дасте можливість закінчити свою думку. Дякую. Тому я вважаю, що всі ці історії з зарплатами високопосадовців показують, що уряд має негайно розробити систему оплати праці, яка має відповідати штату, досвіду і всім іншим критеріям, які застосовуються у нормальних країнах. Це повний бардак, коли людина у селі отримує 1500 гривень зарплати, а якийсь голова НАЗК чи детектив НАБУ, при всій повазі до детективів і до голови НАЗК, по 100, по 200 тисяч. Чи хотіли минулого тижня прийняти закон про Конституційний суд, який передбачав суддям зарплату по 300 тисяч гривень на місяць, і потім 90% із зарплати премії. Не премію, а пенсію щомісячну. Тобто іще там 270 тисяч гривень на місяць пенсії, коли мільйони людей отримують середню пенсію 1,5-2 тисячі гривень. Тому я вважаю, що всі ці історії, чому пані Корчак соромно сказати, вона зрозуміла, що вона знає, за що вона отримала ці гроші, але вона інтуїтивно відчуває, що це соромно людям про це казати, що вони, по-перше, не заробили на таку зарплату, по-друге, не можуть у бідній країні платити такі зарплати державним чиновникам. Якщо ти хочеш таку велику зарплату, йди в бізнес, створюй робочі місця, заробляй і отримуй частину прибутку від бізнесу. На державній службі я не кажу, що повинна бути низька зарплата, тому що низька зарплата – це корупція, це стимули до корупції. Має бути висока зарплата, але ця висока зарплата державних чиновників повинна бути прив'язана до середньої зарплати по Україні. І вона повинна прив'язана бути до економічного зростання. А висока це скільки от було би за такою вашою оцінкою? Все залежить від економічного розвитку. Має бути економічний розвиток. За рахунок економічного розвитку можна піднімати зарплати державним чиновникам. Якщо, наприклад, уряд прогнозує на цей рік економічний розвиток зростання ВВП 3%, значить державним чиновникам можна на 3% підняти зарплату. Якщо в нас буде 15% зростання ВВП, значить можна буде підняти на 15% зарплату. Але не на 150 і не на 1500% як у нас робиться це зараз. Це повний бардак, це безвідповідальність. Я з цього приводу мав розмову з прем'єр-міністром. Я звернувся до нього із вимогою прийняти відповідне рішення уряду і врегулювати питання оплати державних чиновників. Кожен, хто подавав електронні декларації, а це вже мільйони людей по всій країні, знають, з якими муками це робилося. Коли цілодобово, тижнями неможливо було внести дані. І при цьому я вже не кажу про депутатів парламенту чи про чиновників у Києві. А уявіть собі людей у селах, сільський голова, сільський депутат, директор школи, де немає інтернету, де вони вимушені були до райцентру їздити і тижнями там сидіти, щоб внести ці декларації. Тому претензії до роботи НАЗК, вони є абсолютно обґрунтованими.
І саме тому наша фракція буде підтримувати закон про переформатування роботи НАЗК, який внесений до Верховної Ради. Від Мін'юсту закон, правильно? Чи від Мін'юсту, чи інший, але ми вважаємо, що робота НАЗК має бути виправлена. Тому що коли НАЗК просить ще 40 мільйонів на доробку сайту, не треба тратити 40 мільйонів. Підіть до наших студентів славного політеху чи до будь-якого іншого вундеркінда, і він вам за 3 тисячі доларів зробить такий сайт, що Білл Гейтс позаздрить. А у нас на ЗК не вистачає, уже 100 мільйонів потратили і все не можуть налагодити роботу. За це собі зарплати премії по півмільйона виписують. Тому я не ворог пані Корчак, вона каже, нажила собі ворогів. Головне, що Ляшка ворогом не нажила, а то був би кінець. А так, я бажаю їй успіху, але на іншій роботі. А як роботу виправити на ЗК? Роботу на ЗК треба переформатувати його діяльність. Це має бути колегіальний орган, але під чітким керівництвом, бо сьогодні, коли голова НАЗК ні на що не впливає. І там фактично розклад, казали, незалежні конкурси, але в підсумку всі знають, що кожен член НАЗК когось представляє, ту чи іншу політичну силу. Радикальної партії там немає ніде, ні в НАЗК, ні в НАБУ, ні в Генпрокуратурі. Це моя принципова позиція. Тому що вони мають діяти незалежно від політиків. Якщо ми хочемо реальну боротьбу з корупцією, а не профанацію, а не зведення рахунків під приводом боротьби з корупцією. І пані Корчак когось представляє? Безумовно. Я думаю, у вас є можливість її спитати, кого вона представляє.